Ким вам передали? Діти зі школи або з дитячого садка. Скоріше за всього, з дитячого садка. Що там пишуть вам? Побєда. Скоріше душу, звісно. Це лучше всього. А много местных помогают вам или нет? Много местных. А много местных. Багато місцевих і школи, і дитячі садки. Ось малюнки нам передали. Ось ці малюнки, що на стіні, це зі школи сьогодні передали. А тебе ж, це ж немає. Що там? А ну, трошки, трошки залишилось. Побажання з Новим роком та шоколадку. Є ось таке побажання нам. Що пишуть? Дорогі наші воїни, вітаємо зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, перемоги, швидкого повернення додому, до своїх рідних. Вдячні вам за наш спокій і благополуччя. Ми з вами в наших думках і серцях. Слава Україні! Ось такий лист. Підписано це... від кого? Це і ні, але декотрі були підписані. Це 4 клас, якщо не помиляюсь. Такі листи і шоколадки передали сьогодні.